Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариси Романів. Сьогодні у випуску про таке. 18 листопада – День працівників сільського господарства. З нагоди свята у Тернополі репрезентували рекордний коровай вагою понад 1,5 тонни та провели урочисте зібрання у драмтеатрі. Сьогодні – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Податкова служба України запросила платників долучитися до розробки програми лібералізації податкової політики. Пропозиції громадськості Тернопільщини обговорили на розширеному засіданні громадської ради. Тепер докладніше. У третю неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники сільського господарства. Напередодні аграріїв привітав президент Віктор Янукович. Глава держави зазначив, що Україна є потужним гравцем на світовому ринку продовольства. Лише цього року, незважаючи на несприятливі погодні умови та економічні труднощі, розмір врожаю зерна становив 46 мільйонів тонн. Це третій результат за роки незалежності України. Про плани влади щодо реформ у сфері АПК далі у сюжеті. Сприятливі кліматичні умови, родючі землі та географічне розташування зробили Україну одним із провідних виробників сільгосппродукції. Відтак, діяльність близько 15 мільйонів українців пов'язана саме зі сферою АПК. І з професійним святом їх привітав президент Віктор Янукович. Глава держави наголосив, що високі показники врожайності за останні роки – це результат високої професійності та відповідальності селян. Україна, за висновками міжнародних експертів, є одною з 5 країн, що мають можливості для рішучого прориву у розвитку агропромисловому комплексу. Передбачається, що обсяги виробництва в вітчизняному аграрному секторі у найближчі 10 років зростуть близько 30%. Аби втілити амбітні плани у реальність, потрібно реалізувати комплексну реформу в аграрному секторі, впевнений Віктор Янукович. Президент зазначив, що за останні 2 роки вже досягнуто значних результатів у законодавчому врегулюванні роботи цієї галузі. Зокрема, прийнято закон про державний земельний кадастр, який визначив основні засади функціонування єдиної системи інформації про землі. Також створено державний земельний банк. У подальшому, пообіцяв глава держави, всі реформи узгоджуватимуть із сільгоспвиробниками. Я хочу вас запевнити в тому, що ми жодного кроку не зробимо, поки не почуємо від людей бажання йти тим шляхом далі, тобто поглиблювати відносини в земельній сфері. Будь-які розмови на цю тему, вони завжди будуть закінчуватись громадськими обговореннями і рішеннями громад. Серед найближчих планів влади – розробка 2 документів. Це стратегія розвитку аграрного сектору на період до 2020 року та стратегія сталого розвитку сільських територій. Також, на думку президента, необхідно переорієнтувати систему дотацій, аби стимулювати в першу чергу тих, хто максимально використовує таку підтримку і випускає якісну продукцію. Утім, допомагати повинна не лише держава. Важливо залучати приватні інвестиції, в тому числі з-за кордону, для реалізації. Також президент України Віктор Янукович привітав з професійним святом працівників радіо, телебачення та зв'язку. Сьогодні перед нашою державою стоять відповідальні завдання і важливо продовжувати розвиток українського інформаційного простору, розбудувати громадянське суспільство, впроваджувати сучасні європейські стандарти в усі сфери життя, зазначив у привітанні глава держави. Переконаний, що цьому і надалі сприятиме кваліфікована та злагоджена робота творчих і технічних працівників радіо, телебачення та зв'язку, повідомив. Повідомляє сайт президента. Тиждень безпеки дорожнього руху продовжився зустрічю з релігійними організаціями. З метою поширення культури поводження на дорозі організатори залучили представників різних конфесій України. Про роль церкви у перевихованні українських водіїв у наступному сюжеті. Не тільки ділом, а й словом можна змінити ситуацію на дорогах, переконані організатори Тижня безпеки. Саме через проповіді вони прагнуть донести цінність людського життя та обережності на дорогах. Тож Всеукраїнська рада церков, що об'єднує більшість релігійних конфесій на Україні, пообіцяла звернутися до прихожан з повчальною проповіддю. Оскільки у Господа життя найдорожче людини,
то ми і будемо боротися за це життя, тому що 5 тисяч людей, які гинуть щодня на дорогах, це дуже і дуже багато. А в нас українців не так багато, щоб ми це використовували. І я думаю, що тут потрібно, щоб взаємодія була і водіїв, і пішоходів, щоб усі намагались не порушувати правил дорожнього руху. Співробітництво церкви та Асоціації безпеки дорожнього руху триває ще з 2009 року. Тоді організатори Тижня безпеки вперше звернулись за допомогою до релігійних конфесій, аби проблеми дороги почула більша кількість громадян. Коли з людьми розмовлятимуть представники їх церков, я думаю, що це швидше дійде до почуттів, до розуму людини, тому церква відіграє велику роль у нашій справі. 18 листопада представники церков по всій Україні проведуть поминальні молебні, адже в цей день увесь світ вшановує пам'ять жертв ДТП. І до подій краю. З нагоди відзначення Дня працівника сільського господарства у Тернополі спекли коровай вагою понад 1,5 тонни. Його занесли у Книгу рекордів України. Український традиційний хліб із зерна нового врожаю на театральному майдані зміг спробувати кожен охочий. Коровай-гігант вагою 1560 кілограмів, діаметром 4 метри, випечений за старовинним рецептом. На виготовлення такого п'ятиярусного хліба витратили понад 1000 кілограм борошна, понад 2 яєць, 46 кілограмів дріждів і 20 солі, а ще чимало молока, масла і цукру. Цим короваєм аграрії області відзначають своє професійне свято, яке співпадає із завершенням осінньополівих робіт. Адже хліб – це символ достатку і добробуту. Такий коровай – найбільший в Україні. Ним встановили новий рекорд. Нехай рясно колосяться ваші поля і обдаровують вас щедрими врожаями. А ваші родини хай живуть у добробуті і злагоді. Сьогодні дійсно встановлений новий рекорд України. Сертифікат про встановлення рекорду вручили голові облдержадміністрації Валентину Хоптяну. Вже другий рік поспіль область збирає рекордний врожай зернових, що свідчить про активний розвиток агровиробництва краю. У нас є можливості працювати ще значно краще. І якраз досвід передових господарств нашого краю показує про те і свідчить, що ми можемо збирати не 45, а всі 90 центнерів з гектара. Ми маємо вже врожаї і 102 центнери, і 92. І ми будемо йти іменно таким шляхом. Представники влади і громадськості першими розрізали коровай. В першу чергу його скуштували діти із дитбудинків та інтернатів, а також усі присутні. Продовжив святкування урочистий концерт в обласному українському драматичному академічному театрі імені Тараса Шевченка. До слова, урочисте зібрання з нагоди Дня працівників сільського господарства наш телеканал транслював у прямому ефірі. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян привітав працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом. Сьогодні, зважаючи на темпи розвитку інформаційного середовища, зростає роль аудіовізуальних засобів масової комунікації, а також галузі зв'язку, зазначив привітання керівник краю. Своєю працею ви створюєте умови для оперативного обміну інформацією між людьми, сприяєте донесенню до широких кіл громадськістю актуальних повідомлень про події та явища, які мають важливе суспільне значення. Йдеться у привітанні керівника області. Працівники Тернопільської телерадіокомпанії теж приймали вітання зі святом. Засоби масової інформації дисциплінують, коли пильно стежать за подією, зізнається голова обласної ради Олексій Кайда. До журналістів, як до четвертої влади, я ставлюся, по-перше, з повагою, а по-друге, від них очікую, напевно, об'єктивності, перш за все, і професіоналізму. Це ті дві речі, об'єктивність і професіоналізм, без яких журналістика неможлива. Збалансованості та незалежності від обставин бажає тернопільським ЗМІ голова обласної ради. Окрім цього, Олексій Кайда зичить працівникам мас-медіа здоров'я та творчої наснаги. Я бажаю, щоб наші засоби масової інформації залишалися незалежними. Я бажаю, щоб рівень професіоналізму відповідав дійсно тим вимогам часу, які зараз ставить і суспільство, і перед політиками, і, зокрема, перед засобами масової інформації. Від вас залежить і майбутнє, і області в тому числі. Як нас будуть сприймати, я маю на увазі область, як будуть сприймати тернополян і тернопільчан,
Від вас залежить так само оцей рівень поінформованості нашого суспільства. Від вас залежить, як буде розвиватись громадянське суспільство. І тому я бажаю вам, перш за все, незалежності, професіоналізму. Працівників радіо, телебачення та зв'язку із професійним святом від імені голови обласної державної адміністрації привітав заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Юрій Желіховський. Зазначив, що робота людей цього фаху важка і відповідальна. Я маю почесну місію, доручення від голови обласної державної адміністрації висловити в першу чергу вам свою подяку за вашу роботу, тому що ваше гостре перо, пильне око і гостре слово нам... Ну, будемо без всякої там предвзятості говорити, що нам допомагають, в принципі, в роботі. Деколи критика, яка звучить на нашу адресу, часто густо справедлива, спонукає нас до того, щоб працювати ще краще. Працівників телебачення і радіо міста та області привітав міський голова Тернополя Сергій Надал. Зазначив, що їхня робота важлива для інформаційного життя міста. Вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу побажати всім вам, а перед тим, як вітати, ще хочу подякувати за добру співпрацю, яка сьогодні є між міською радою, між нашим радіо, між нашим телебаченням, за ваше оперативне висвітлення всіх тих новин, за ваше об'єктивне і професійне ставлення до подій, які відбуваються в місті і в державі. Побажати вам, вашим сім'ям, родинам міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя. Вдячних слухачів, глядачів, щоб з кожним днем кількість ваших слухачів, глядачів збільшувалася, щоб ви розвивалися. Добра, здоров'я і всього самого найкращого. Рясних Божих благословень. Свято нас! Продовжуємо випуск. Податкова служба України запросила платників долучитися до розробки програми лібералізації податкової політики. За дорученням голови Державної податкової служби України Олександра Клименка проходять зустрічі з підприємцями і громадськістю. Пропозиції громадськості Тернопільщини обговорили на розширеному засіданні громадської ради. Що пропонують підприємці та науковці і чи врахують їхні пропозиції – про це Валентина Павлишин. Україну називають лідером за реформами в системі оподаткування. На думку науковців, там, де часті зміни, не може бути стабільності. Тому, якщо щось змінювати, то робити це треба виважено. У підприємців, які витратили левову частину часу на процедури адміністрування, не вистачає часу на ефективне ведення бізнесу. Тому поліпшення адміністрування і спрощення процедур звітності буде ефективним як для платників, так і для податківців. Кілька зустрічей за той період після від попередньої громадської ради провели з платниками податків в різних районах. І ряд думок підприємців і керівників підприємств, які там висказані, вони співзвучні з цими пропозиціями, можливо, не на такому науковому рівні викладені, як тут те, що ми чули, але викладені по-простому так, як люди відчувають. І ряд питань, які тоді піднімалися, вони фактично це означає, що ми на правильному шляху, і люди якраз ці болісні проблеми, вони їх відчувають і хочуть, щоб щось змінилося. Тому ми дуже б хотіли, щоб це ми так подали і постаралися його пришвидшити і зробити. Реформування в податковій системі проходить. Чи завжди воно співпадає з нашим розумінням, чи не завжди, чи кожен з нас має свою думку, але процес іде. Тому і процес іде досить активно. І таке враження, в мене особисто таке враження, я не знаю, воно можливо суб'єктивно, що все-таки нинішнє керівництво Державної податкової служби, воно налаштоване, щоб багато речей змінити, як в частині адміністрування податків, так і то, що я можу говорити, читаючи десь там в газетах чи в інтернетах, про те, що мова йде і про те, щоб, можливо, і усунути ті несправедливості в тих податкових навантаженнях, які припадають на бідніших і на самих багатих. Пропонується ставка ПДВ, дві ставки ПДВ, 7% і 12%. На нашу думку, використання двох ставок призведе до схем мінімізації, до корупційної складової і так далі. Ми пропонуємо зробити єдину ставку 8,5%. Удосконалення механізмів нарахування податку з обороту і зборів до Пенсійного фонду України
та їх врахування при обчисленні інших податків. Значить, чітко вказати, що податок з обороту не враховується при визнанні об'єкту податком на прибуток. Це перше. Друге, передбачення включення збору з операції купівлі інвалюти до сплати витрат при розрахунку податку на прибуток і визначити, що базове оподаткування у межах договорів комісії є комісійна винагорода. Порозуміння досягли, пропозиції систематизують і пропишуть у документах. Сформульовані ідеї щодо вдосконалення системи оподаткування будуть відображені в програмі лібералізації державної політики до 2014 року, яку зараз розробляють на виконання доручення президента України Віктора Януковича. І ще маємо таку інформацію. Співробітники Тернопільського райвідділу внутрішніх справ за підозрою у вчиненні крадіжок затримали трьох раніше судимих жителів обласного центру. Молодики за одну ніч встигли обікрасти декілька дачних будинків. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю МВС України Тернопільської області. Повідомлення про вчинення злочину надійшло до чергової частини від власників дачних ділянок з кооперативу «Збруч», що у селі Романівка Тернопільського району. Троє господарів нарікали, що невідомі поцупили з їхніх будиночків речі домашнього вжитку. Вигребли продукти харчування, електроприлади, вироби з металу та інше. Вікна були розбиті, довкола повно скла. Відкривши двері, було видно, що ще в кімнату вікно розбите, повно всі речі розкидані, і вона виявилося, що в неї дуже багато пропало речей, десь на 4,5 тисячі гривень. Проводячи слідчо-оперативні заходи, правоохоронці помітили закинутий будиночок, стали встановлювати власників дачі. Та місцеві розповіли, що господиня вже давно не навідується у Романівку, тож помешкання стоїть пусткою. Троє зловмисників оселилися в одній закинутій дачі, де розпивали спиртні напої. Ввечері під дією спиртного в них виник умисел піти та скоїти крадіжки в цьому дачному кооперативі. Коли вони, можна сказати, вчинили свій злочинний задум, це все викрадене розмістили в цій закинутій дачі, а на слідуючий день, коли приїхали забирати викрадене, були затримані працівниками міліції. До злочину підозрювані готувалися заздалегідь. І не дарма вибрали саме кооператив у Романівці, бо раніше один із затриманих тут уже бував. Тож відав, що багато із власників не постійно мешкають на дачах, а тому чинити протиправне можна буде без перешкод. З собою взяли й ліхтарики, щоб в темряві краще можна було розгледіти чуже майно. Троє мешканців обласного центру, три раніше судимі. На даний час двоє з них затримані та помічені від АТ Тернопільського МВ. Проводиться перевірка на причетність їх до скоєння інших аналогічних злочинів. По даному факту порушено кримінальні справи, речові докази вилучено. 23-річний тернополянин був покараний за пограбування, а його двоє старших спільників мотали терміни за розбійний напад. Цей раз дуже гарно міліція спрацювала і в той же день затримали, були хлопці ці. Напевно, вони вже так собі уявили, що це вже вони повністю безнаказані. Міліція дуже гарно спрацювала, за що їм велика подяка. Усе майно, що стало здобичу лиходію, міліціонерам вдалося вилучити та повернути потерпілим. Триває розслідування. І триває всеукраїнський тиждень діабету. У другій міській лікарні усі бажаючі мали змогу перевірити кров на рівень цукру, поміряти артеріальний тиск і прослухати лекцію про цукровий діабет. Рівень цукру у крові працівники лікарні перевіряють глюкометром. За кілька секунд на цифровому екрані з'являється результат. Якщо у людини виявлена хвороба або є підозра на діабет, вона має змогу проконсультуватися з ендокринологом. В світі кілька мільйонів людей, які страждають на цей солодкий недуг. Раніше діабет був хворобою людей після 40 років із надмірною вагою. Нині він молодший і вражає далеко не ласунів. Одна з найбільш вірогідних причин – це в стресовій ситуації, і також аліментарна називається причина. Аліментарна – це від способу життя і їжі, яка людина вживає. Ну і також грає роль спадковість. Відтак немає поняття профілактика діабету. Вберегти може здоровий спосіб життя. Є два види цукрового діабету. Це діабет першого типу, він лікується інсуліном і він виявляється у людей молодого віку. Передбачити його дуже важко, тому що він розвивається гостро і несподівано. І цукровий діабет другого типу, який розвивається поступово, повільно роками,
і він спостерігається у осіб старшого віку. Людина може жити 7-8 років із хворобою і не підозрюючи про свій діагноз. На такій стадії вилікувати діабет важко, тому лікарі закликають хоча б раз на рік здавати кров на рівень цукру. Допустима норма 5,5 мілімоль. Якщо не коригувати цей рівень цукру, то дає ускладнення на різні органи і системи, на всі, практично, на судини, серце, нирки і так далі. Якщо коригується це в залежності від того ступені якої, або інсулінами, або цукрознизуючими іншими препаратами, або дієтом, або способом життя, тоді це повноцінна людина. Перевірити рівень цукру прийшли десятки людей. Деякі з них хворі на діабет, решта прийшла дізнатися, чи немає у них хвороби. Я перевіряю рівень цукру, бо я стою на учоті, у мене цукровий діабет, але він знижується, а просто перевіряю весь час, щоб уточняти, скільки цукру. Мене мама хворіла цукровим діабетом, і я вирішила перевірити свій цукор. Через похолодання на Тернопільщині зросте кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Це буде не раніше кінця листопада. До якого штаму грипу слід готуватися і як оберегти своє здоров'я – далі у нашому репортажі. Епідеміологи прогнозують зростання грипу в кінці листопада на початку грудня. Очікують переважно віруси грипу А – Вікторія H3N2, Каліфорнія H1N1, більш відомий як свинячий грип. Прогнозуються три штами вірусу грипу. Грип А – H1N1, це пандемічний, грип А – H3N2 – Вікторія, і грип Б – Вісконсин. І перший грип, грип А – H1N1 – пандемічний – це так званий свинячий грип, який в нас циркулював, починав з 2009 року. Він далі продовжує буде циркулювати. Грип та грипоподібні захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом, але часто причиною застуди стає переохолодження. Першими симптомами грипу є головний біль, біль у горлі та м'язах, різке підвищення температури тіла і лише згодом кашель і нежить. Захворювання є особливо небезпечним для дітей і людей похилого віку, а також для тих, хто має хронічні захворювання. Найчастіше ускладненням грипу стає пневмонія. Якщо її не лікувати, хворий може померти за 4-5 днів. Аби уникнути вірусних інфекцій, лікарі рекомендують заздалегідь робити щеплення, правильно харчуватися і дотримуватися здорового способу життя. Саме час зараз перед епідемічний період щодо захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції. Саме час проводити щеплення проти грипу – це специфічна профілактика, це основне. На сьогодні в місті щеплено вже 944 особи, тобто розпочаті щеплення. Минулий підсезон всього було щеплено 5410 осіб. Крім щеплень, рекомендуємо засоби неспецифічної профілактики – це підняти свою імунну систему, це вживання медикаментозних засобів, які порадить, порекомендує ваш дільничний лікар, загартування організму, здоровий спосіб життя. І сьогодні у світі відзначають Міжнародний день терпимості. Декларація була затверджена в 1995 році на 28-й генеральній конференції. Під терпимістю, толерантністю в декларації розуміється повага, прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, наших форм самовираження і способів проявів людської індивідуальності. Будьте терпимими один до одного. Дякую, що дивились, і побачимось на нашому телеканалі.